комусь їжа, комусь іграшка. Миколаївський зоопарк підгодовує звірів ялинками. Їх сюди звезли підприємці. Деревця не продали до свят, ласують голками із задоволенням копитні тварини. Зносять ялинки і сосни до звіринця і миколаївці. Хоча зоопарк від цього на харчуванні не заощаджує, але місто стає чистішим. Уже 10-ту зиму миколаївський зоопарк підгодовує своїх тварин хвойними, які перед новорічними святами не продали підприємці. Нам привезли більше 500 деревьев. Вот. Это остаток уже, потому что большую часть уже, наверное, из этой кучи мы раздали по отделам. Для кого-то это еда, для кого-то это игрушка. Для більшості звірів ялинки – забавка. Білий ведмедик, граючись, розтрощив сосну. Лами, олені, кози, зубри і верблюди хвоєю ласують, наче цукерками. Слони і жирафи, яких привезли до зоопарку тільки 2 місяці тому, сосни куштують уперше. Схоже, хвоя їм подобається. Вот то, что остается от елки после суток общения с жирафами. В хвое очень много разных микроэлементов и витаминов. Олександр с доньками пришел відвідати звірів не с порожніми руками. С дому привезли новорічну сосну. Сосни, які беремо, кожен рік привозимо для звірей. Дерева, які продали і були прикрашені, на харчі звірям не годяться. Вони можуть бути оброблені хімікатами, на гілках можуть залишатись іграшки чи дроти. Тож такі новорічні ялинки йдуть лише на підстилку. Їх подрібнюють на тирсу, якою посипають підлогу у вольєрах, доріжки і дитячі майданчики. А ялинки, що прикрашають клітки з птахами, аж до літа милують око зеленню. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти ICTV. We'll be right back.